система, яка буде працювати згідно закону про іменне голосування. Тобто від сьогоднішнього дня жителі нашого району, жителі громад, жителі краю можуть побачити, як проголосував той чи інший депутат за питання, тобто яке їх цікавить. І на сьогоднішній день це кожна людина зможе зайти і подивитися на сайті, хто як голосує. Чи він підтримує громаду, чи не підтримує. Чи він вирішує проблеми, чи не вирішує. Бачить волевиявлення депутата і взагалі його позиції. На робочому місці депутата планшет, який за допомогою Wi-Fi з'єднаний із сервером, і є система «Голос», яка буде, скажімо, яка працює, ну, я думаю, що буде краще працювати, ніж система «Рада». Тому що тут не тільки голосувати, хто за і проти утримався, чи записатися, а можна записатися на виступ, можна познайомитись із проектами, рішеннями і з будь-якої інформації, яка буде внесена на планшет. Тобто на сьогоднішній день це не тільки як пристрій для голосування, а й як пристрій, з якого можна зчитувати інформацію. Підходить до завершення паперова ера, вступає в електронна ера. Ідея виникла така через те, аби полегшити роботу органів місцевого самоврядування, зробити роботу їхню публічнішою, аби допомогти в роботі органів місцевого самоврядування. Дуже цікавляться багато рад по Україні. Ну, тепер ми відвідали Буковину. Всі депутати голосують через планшети. Тобто це було найпростіше, найзручніше, оскільки це портативні пристрої. Коли головуючий чи секретаріат розпочинають голосування, тобто за вказівкою головуючого, тоді всіх на планшетах депутатів загоряється три гарненьких барвистих кнопочки. Червона – проти, жовта – утримуюсь і зелена, звичайно, за. Обирають, система зараховує і підтверджує, як зарахувала голос. Тоді сумує всі голоси і виводить на великому табло і в них безпосередньо на планшетах результат підрахунку. Чим же закінчилось голосування? Окрім того, дозволяє ознайомитися з порядком денним, що, до речі, економить папір, що вже теж є, напевно, плюсом на цьому. І так досить пришвидшує і мобілізує роботу Ради.